Протестувати заборонено. Французька влада заявила, що більше не допустить мітингів на Єлисейських полях та в деяких інших кварталах Парижа, Бордо і Тулузи. Саме ці міста найбільше постраждали від мародерів під час останніх демонстрацій. Як виконуватимуть обіцянку, розкаже Олена Абрамович. Спалені бутіки та автівки, розгромлені десятки вітрин. Масштаби мародерства під час протестів жовтих жилетів минулої суботи набрали небачених раніше масштабів. Із 10 тисяч протестувальників агресивно поводились 1500, повідомила французька влада. Прем'єр звільнив очільника паризької поліції та оголосив, більше у центрі міста жовті жилети не протестуватимуть. Ми розробляємо стратегію боротьби з ультрарадикалізованими рухами. З наступної суботи і за потреби в інші дні ми заборонимо жовтим жилетам протестувати у певних районах, якщо дізнаємось про присутність екстремістів і наміри вчинити акти вандалізму. Мова не йде про обмеження конституційних прав на самовираження. У жодному разі, наголосив уже французький президент під час чергового туру національних дебатів. Мирні протести і вандалізм – це не сумісні речі, наголосив він. Оголошення, яке зробив прем'єр-міністр, не є результатом безсилля. Це реагування зі встановлення громадського порядку в нашій конкретній ситуації, коли діє зграя хуліганів, а не мирний протест. Саме тому ми заборонятимемо демонстрації у певних зонах. Стратегія підтримання безпеки також зміниться. Поліція застосовуватиме дрони і засоби відеоспостереження для виявлення порушників під час мітингів. І матиме більше повноважень за необхідності розігнати бунтівників. Тим часом жовто-жилетники продовжують виходити на вулиці. Сьогодні мирно. Громадяни зараз спостерігають намір президента проводити дебати у формі «Я вас слухаю, але ви нічого не знаєте, тож я роблю, що хочу». І це, як на мене, гра з вогнем. Гнів наростає у цій країні. Усі це знають, і він у тому числі. І не відповідати на соціальну критичну ситуацію – то гра з вогнем. Протести жовтих жилетів у Франції тривають з осені минулого року. Переважна більшість учасників руху виступають проти агресії та погромів. Утім, великі марші, які відбуваються щосуботи, рідко обходяться без вандалізму. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».